Відзнаками президента України посмертно були нагороджені військовослужбовці зі Сміли, що загинули, захищаючи рідну землю. Анатолій Любчик та Петро Хижняк, повідомляє начальниця Черкаської РВА Валерія Бандурко. Нагороди отримали рідні полеглих. Валерія Бандурко разом зі смілянським міським головою Сергієм Мананком та представниками військкомату виконали почесну і водночас болючу місію вручення відзнак членам родин загиблих героїв. Нагадаємо, Анатолій Любчик 1970 року народження був командиром господарчого відділення взводу матеріального забезпечення танкового батальйону. Загинув він 10 квітня 2022 року у Донецькій області внаслідок ракетного удару противника. А сержант Петро Хижняк 1963 року народження був водієм-кулеметником інженерно-саперного взводу. Він загинув 16 березня 2022 року під час ворожого артилерійського обстрілу на Харківщині. Наразі за особисту мужність під час виконання бойових завдань, самовіддані дії, проявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, військовослужбовці нагороджені відзнаками президента України, орденами за мужність. Мужність 3-го ступеня посмертно. Нагороду Анатолія Любчика отримала мати полеглого. Нагороду Петра Хижняка вручили дружині. Низький уклін за захист. Слава героям!